Олександр Свидов. Олександр Володимирович, сьогодні перша перемога, перший забитий м'яч ось тут на стадіоні Україна. Психологічно вже буде значно легше? Ну, безусловно, я думаю, що нам буде полегше в наступні ігри, тому що ми показали, що ми вміємо, прежде всего, я, несмотря на те, що ми побіли, точніше, не беря в расчет, ми показали, що ми вміємо грати в футбол. Тому що нашу команду не критикував тільки хто не розбирається в футболі, а таких в Україні практично не осталось. Все, і жінки, і діти, всі вже розбираються в футболі. Тому я дуже рад за ребят, я рад за болельщиков, що вони все-таки дождались, благодарен їм, що вони набрали терпіння, дождались першої перемоги. Я думаю, що ми мали сьогодні більше моментів, і ми заслужено побіли. Знову ж таки, перед матчем ходило багато розмов, що якщо сьогодні не переможете, все, капут, всіх розженуть, ви звільнені. Чи дійсно це так? Ні, такого розговору не було, ніяких ультиматумів мені не ставили. Знаєте, як, ну, прежде всего, нам зараз треба определитися з обоймою, яка буде готуватися вже на наступний чемпіонат, тому що ми вибрали свій путь, ми вибрали, я ще раз повторююсь, банальні слова, що перспективні, перспективна українська молодежь. Вот я думаю, что она у нас есть, несмотря на то, что сегодня немножко растерялся Вадик Страшкевич, выйдя в основном составе на первый раз на этом стадионе. Но, тем не менее, я думаю, что мы все-таки сможем довести эту линию до конца, чтобы наши молодые ребята прогрессировали. И в будущем, я надеюсь, что все-таки вот это, как раз будущее это будет Карпат. Говорили для вас, ну, далеко не якась ліва команда, а одна из рідних команд. Як ви розійшлися? Чи зараз в нормальних уже стосунках, чи все-таки конфликт такие еще есть? Знаете, с Гаверло у меня прекрасные отношения, как были, так и остались. Я, когда возглавил эту команду, это были руины, поэтому Вячеслав Викторович приехал уже на достаточно такое насиженное место. Это я шучу, конечно, но руины были, безусловно. И главная задача, которая была поставлена передо мной, это вернуть доброе имя команде. Я думаю, что со своей задачей я справился, а то, что так не получилось, ну, знаете, я не хотел бы сейчас. Еще процесс идет, как говорится, и сейчас просто, знаете, дайте мне время порадоваться, потому что это первая победа, вспоминать о плохом не хочется. Дякую, величезно, це був Олександр Володимирович Свидов, який здобув першу перемогу із Карпатами цього сезону. Спасибо.